Бачили, ето, чоловік трошки цього. Трошки в нього щось десь сковзалка, не факт, що на мотоциклі. Зараз, коротше, я заїхав до кума, покажу вам цього мотоцикла. Взагалі, мотоцикл бомба. Ще ж якби передачі знав, деякі включаються, виключаються, так? Та глуши його, стань, блядь! Хай, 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 трошки поробить. Що, познімав? А що, кнопка не робить чи що? Нельзя її трогати. А, я поняв. Двіг стоп, каже. Оце бере я вже. В общем, це такий мотоцикл в оригіналі, ага. Тебе не видно. Наше мені чужих людей знімать. Ну це не чужа людина, це кум дорогий. Салют. Чи рідний, чи який він цей кум. Ну так, от, от клепати чу, разок та, надо його, щоб чу, не їздив зимою чу, без цього. Що жінка вийде на мотоциклі. Мене за те, щоб він... Все, закочую. Пішли. Дякую всім за увагу. Мотоцикл заслуговує лайка. Бувайте здорові!